Рудана подорослішала, пройшла всі етапи спроб та помилок, підліткового бунтарства та експериментів, визначалася як цілісна особистість, шукала себе, випробовувала на міцність і світ, і свої можливості, змінювалися технології та тенденції. І хоч не сталося так, як колись казав герой надто відомого фільму, щоб його називати, мовляв, скоро залишиться саме лише телебачення. Сьогодні ТВ лишається так само важливим, але стало значно поширенішим та доступнішим. Від народження Рудани минула ціла епоха. Але не змінився головний принцип – наш канал завжди з вами. Лише уявіть, скільки маленьких і не дуже таємниць залишилося поза кадром. І щодня з'являються нові. Як з друзями, готові поділитися дечим особистим. Вже зовсім скоро ви побачите Рудану у глянці. Кожна стаття – ціла історія, наші проекти, наші сподівання, наші бурхливі будні, наше життя і ми. Телебачення – це насамперед картинка. І люди у більшості сприймають нас, телевізійників, у відведених ролях. Оператор за камерою, журналіст з мікрофоном. Головне, що ми хотіли показати, які ми є насправді. Які ми є за кадром, якою є історія Рудани, її сучасність. А сучасність – це молода, дружня, креативна команда, що дуже любить свого глядача. Руданівці – народ креативний, тому хотіли заінтригувати, здивувати та навіть збурити, однозначно викликати емоції. Працювали днями та ночами, натхнення приходить, коли йому заманеться, а не тільки в робочий день. Деякі моменти допрацьовували, як справжні студенти, в останні години. Лозунг нашого телеканалу в этом місяці, именно на этот месяц, это телеканал «Рудана. Мы выросли вместе». Собственно, мы пытались это выразить и благодаря обложке нашего журнала. Но выросли не в плане как бы роста, да, там, физического понимания, но в плане того, что мы пытаемся формировать культуру нашего общества, культуру нашего города, культуру каждого жителя. Погортати сторінки нашого журналу про нас зможе кожен бажаючий у різних закладах та публічних місцях міста. Але це точно не всі сюрпризи, ми тільки починаємо. Вже сьогодні стартує спецпроект Аліни Чистосердової «Прості історії», цього разу руданівські. Ви побачите тих, кого давно полюбили, наприклад, Машу і Ладіка. А відкриває проект «Історія життя криворізької зірки» і улюбленця всього каналу Юрія Гаєвського. Разом із глядачами з понеділка по середу подорожуватимемо у час. Якщо раптом побачите за сучасними мірками програми віку німого кіно, не дивуйтеся. У нас півгодини ностальгії з Back to Rudana. А родзинкою ювілейного телеторту стане фільм, ідею якого ми виношували дуже довго, творили з усім серцем. Фільм «Рудана мама» про тих, хто своїми креативними ідеями та завзяттям зробив Рудану такою, якою вона є. А далі з руданівським багажем пішов у світ українського телебачення і кіно. Ми виросли разом з вами. Головний лейтмотив фільму і слоган «Ювілей Рудани». Святкуємо разом. Юлія Стахальська, Андрій Абрамов, Олексій Правицький. Цей день.